Голова Державної митної служби Максим Нефьодов відвідав Харківську митницю. Про результати візиту у наступному сюжеті. Максим Нефьодов на Харківській Гоптовці як голова митної служби вперше. Він ознайомився з роботою пропускного пункту, спитав працівників, як їм тут працюється. Вони, в свою чергу, сказали, що все добре, але ж не вистачає сучасного обладнання. Максим Нефьодов наразі вирішив об'їздити всі пункти митної служби України, щоб на власні очі побачити недоліки служби та вирішити, як покращити умови і для працівників, і для тих, хто перетинає кордон. ОГУ треба реконструювати. Що ще? Скажіть. Я ж звідки дізнаюся, якщо ви не скажете. Не до того, щоб ви мені розповідали, що все ідеально. Ідеального нічого не буває. Да. Що треба зробити? Що в вашій роботі зробило б вашу роботу легше? Що мені як керівнику треба зробити? Крім зарплати і форми, це буде скоро. Вже це вас... Комп'ютерне забезпечення в принципі у нормі, але якщо б помічні комп'ютери були, то це було дуже приємно. Пункт пропуску «Гоптівка» працює з 93-го року. За останні роки товаро- та пасажирообіг зменшився. Проте правопорушень при перетині кордону не поменшило, говорять митники. Контрабанда різного характеру виявляється майже щодня. А це свята святих Гоптівки – склад контрабанди. Тут можна побачити все – від цигарок до техніки. Один прилад коштує за ціною, виробника 15 тисяч гривень. Їх 100 штук – 1,5 мільйона гривень. Це телефони, контрафактні афони, от медичні препарати, теж медичні препарати, це табак для кальяну. Тут і велика стоянка конфіскованих автівок, які очікують рішення суду. Митники показують хитрі схованки, в яких перевозять все – від наркотиків до антикваріату. І сюди громадянин сховав 14-літрових пляшок віскі. Так що хто де пряче, хто в карабах пряче, гроші, хто що. Ну за вашу службу, що вас дивувало, яка знахідка можливо? Мене вже нічого не дивує. Ховають де тільки можна. А що ховають? Наркотики, що ховають? Наркотики ховають, предмети такі дороговартісні, валюту ховають, рублі, там, гривні, долари. Хто що ховає, хто лікарські засоби ховає, хто що, кому що цікаво. Нефьодов оглянув роботу митного поста, ознайомився з його пропускною спроможністю автомобілів, легкових, вантажних та автобусів. Перевірив стан технічного оснащення, зокрема, вагомірів. Держслужбовець певен, попереду багаторобітник. Митниця змінює формат, тож є потреба у кваліфікованих кадрах. Зараз ми створюємо Держмитслужбу фактично з нуля. Вона офіційно запрацювала лише 9 грудня минулого року, тобто, по суті, менше 3 місяців. І наше завдання – побудувати такий орган, яким платники податків можуть пишатися. Для мене особисто, як для керівника, дуже неприємно, що опитування, які проводилися наприкінці минулого року, показали рівень довіри до митників на рівні 2%. Нижчий рівень довіри тільки до судів і прокуратури. Це, звичайно, неправильно. І, звичайно, митниця має стати тим органом, який справді захищає кордони України, виконує безпекову функцію, не дозволяє завозити сюди наркотики, вивозити культурні цінності. Дуже важливо і матеріальне забезпечення служби, і зарплати, і престижність державної служби, у тому в тому числі і форма для митників, у тому числі і банальне приміщення, де вони сидять, кондиціонери в цих будочках, де вони знаходяться і так далі. Більш детально про те, як виглядатиме сучасна українська митниця, дивіться в подальших випусках вечірніх новин в ексклюзивному інтерв'ю Максима Нефьодова телеканалу Р1. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини.